Вітаю, 14-та година. Події в ефірі телеканалу «UA Донбас» та я їх ведуча Аліна Ященко. 17 жовтня воду жителям Турецька підвозитимуть у цистернах. Про це розповів заступник голови Турецької військово-цивільної адміністрації Сергій Винник. За його словами, водогін сьогодні не ремонтують з міркувань безпеки. Пошкоджена ділянка труби знаходиться у сірій зоні. Є запас на водороздільному вузлі. Для підвозу є, трохи є ще. Буде окремий графік, щодобово будемо його обновляти. Нагадаю, 60 тисяч мешканців Турецька 15 жовтня залишилися без водопостачання. Тоді під час обстрілу бойовики пошкодили водогін Горлівка-Турецьк. Ремонт водогону почнеться, щойно окупанти гарантують ремонтним бригадам безпеку. Переобладнали поліцейський блокпост Петропавлівка на Луганщині. Встановили командні модулі з планшетами для перевірки транспортних засобів і громадян. Провели зв'язок, інтернет, освітлення та опалення в модулях. Встановили конструкції для захисту особового складу та громадян. Як це виглядає, далі на відео головного управління Національної поліції в Луганській області. Спальні вагончики. Конвектора стоять. А раніше не було вагончика тут, да? Ні, не було нічого. В землянках зробили. Вони як на першому, так і на крайньому блокпосту рішили удивити. Зділи з нуля, все ідеально. Все, все з нуля. Військово-цивільна адміністрація, місцеві адміністрації. Все це ж для особового складу, так? Живуть, відпочивають. Так, так, виступають. Їдальня, так? Так, так, так. Їдальня. Ні, це кухня, звісно, да. Для приготування, так? Так. Є. Ні, нормально. Так, давайте. Це з бойлером. Позитивно. З бойлера по 1,5 кВт. Ну, набивається быстро. Сьогодні ми завершимо переопрацювання, переобладнання і осучаснення блокпостів в Луганській області. Я дуже радий такому потужному поштовху в напрямку приведення обладнання блокпостів у Луганській області до вимог сучасності. У Краматорську розпочався триденний тренінг для військових, психологів, капеланів, лікарів та командирів. Близько 70 учасників обговорять посттравматичні розлади та депресії у військових та як тому зарадити. Хочу вчитися, хочу набувати ще досвіду для того, щоб приносити користь в цьому напрямку морально-психологічної реабілітації, а так як ми військові капелани, то ще духовна складова. Ну, я прийшов сюди як вільний слухач, я хочу почути про методи роботи з посттравматичним синдромом, тому що у нас організація цілком складається з учасників бойових дій, такі випадки трапляються, треба мати якийсь підход до своїх людей, знати, як кому допомогти в таких ситуаціях складних. Тому я і прийшов послухати, чомусь навчитись. Голова Донецької облдержадміністрації Олександр Куць розповів, що 96 військовослужбовців операції Об'єднаних сил пройшли реабілітацію в Донецькому госпіталі для ветеранів війни. Ще 23 на черзі. Святогірський госпіталь ветеранів, ми також там будемо проводити ремонт. Зараз закупаємо обладнання, трошки розширимо його можливості і зможемо приймати всіх військовослужбовців. В тому числі і ветерані війни, до речі. Подібний центр плануємо створити ще, можливо, в Лимані. Зараз ми це питання розглядаємо, проведемо тендер на проведення кошторисної документації, проектно-кошторисної документації, і в подальшому вже зможемо втілити його в життя. По часу зараз не готовий сказати, поки що займаємося виключно, підшукуємо приміщення, підбираємо спеціалістів, в тому числі з керівного складу, які можуть очолити цей центр і в подальшому успішно його, скажімо так, використовувати. Лауреати фестивалю «Зірки та зіроньки» приїхали до Івано-Франківська. Про це розповіла голова правління Всеукраїнського фонду «Зірки та зіроньки» Олена Некрасова. Другою до Івано-Франківська діти станцювали на залізничних вокзалах Харкова, Львова та Костянтинівки. Пропоную подивитися відео, де діти виступають на Харківському залізничному вокзалі. Україно,
Нагадаю, 60 дітей з Донецької області вчора відправилися з Костянтинівського залізничного вокзалу до Івано-Франківська. Жителі західних областей України передадуть через учасників акції сувеніри для військовослужбовців на Донбасі. На цьому у мене все. Дивіться наступний випуск подій о 16:00. Більше новин читайте на нашому сайті та у Фейсбук. Зворотній зв'язок з редакцією за номером на екрані. Бажаю вам приємних думок та гарного дня.